Всем привет! Был дождик невеличкий. Уровень воды поднялся в джерелах. Дивіться, как наполнилось. Какая чистая вода. Уже мокро. Хотя дощик был невеличкий. А рівень воды, бачите, поднялся. Вот так оно відбувається в природе. Чомусь. А ось тут набагато нижче, ніж там в джерелах. І тут сухо, зовсім сухо. Ходжу. Дивіться, як. Зовсім сухо. Зовсім. Ось так. Ну що, тут можна буде пройтись потім, що-небудь пошукати, можливо, щось лишилося, можливо. Можливо, навіть сьогодні. Сьогодні у нас 14 жовтня, щось може й буде. Ну, пошли. Гуляем далее. Никогда вот тут полностью сухо. Не відчувається влоги зовсім. Вот тут твердіше. Твердіше, да? Ось дивіться, як тут мокро. Вище, наскільки води. Ось так. Прочистимо тут русло. Вода теж виступає, тут теж джерело заросло ревозом. Треба вичистити його. І струмочок буде бігти, як завжди. Взимку. Буде чудово. Конючки полишались скрізь. Були кущі. Це те, що лишилося, що не згнило. Там також повно. Там кущ був. Тут був кущ, тут був кущ, тут кущ був, тут кущі були, дивіться, все це було, і там кущі були, це те, що полишалось, пеночки, все це виводиться, тут також кущі були, ось кущі були. Там кущ був, там кущ був. Ось кущі були. Ось кущі були. Ось, ось, ось. Де воно було? Ось так. Пішли ми тепер гуляти. Там джерела. Вода під верхом.
А ось тут воронка, яка вона засипана, але ж тут глибше, бачите, і води немає. А пошли. Тут дивіться. Після дощу скільки води. Подивимось. Зараз подивимось. Майже так, як і було. Дивіться. Ось так от. Карпаші. Прохолодно зараз. Вранці було 5 градусів, ну це було 5 градусів о 7 годині ранку. Можливо, навіть було менше, ніж 5. Вже мокро. Чи буде сусід ще викушувати, чи ні, не знаю. Бачите, когось тут терли. Було б чудово, якщо б викошував би. Нехай краще викошують, ніж палять. Так, ще тиждень тому гуляв в шортах, в тапочках резинових. А зараз ось так я гуляю. Холодно. Тиждень тому ще було літо. А зараз справжня осінь. Середина осені. Такі прогулянки у нас. Зараз ми прогуляємось. Травичка суха-суха. Ця земелька майже суха. Так, ось зверху. Ось що тут. Дивіться, суха. Бачите. Суха. Хіба це був дощ? Це так. Побризало трішки. Так, так. Як швидко настала осінь. Похолодало. Листечко посипалось, сиводенько. Дуже холодно. До речі, ми вже топимо пічку у домі. Під вечір, щоб було тепліше. Дрова в нас є. Пилювали багато дерев своїх. О, сусід прибрав уже. Як чудово. Як чудово, коли прибирається. А не палиться. Це дуже чудово, що викошується. Взимку буде стояти вода. Я ходжу, раніше було так, минулого року. Як буде цього року, не знаю. Так.
Нагадаю, що тебе були плани це все викосити до кущів. Я так гадаю. В принципі, було б непогано. Там минулого разу ми гуляли, коровка виписалась. Зараз, звісно, її немає тут. В іншому місці випасається. Так, немає. Не чути. Так, пошли домой. Пошли. Так. Бачите, цікаво, все обнюхує, бо тут інша собачка теж гуляє. Там пошли домой. Домой пошли. Пошли. Що, можливо, взимку водичка підніметься рівень води, і тут знову побіжить струмок, можливо.